До звітного поєдинку суперники мали у своєму активі 100% результат – 3 матчі, 3 перемоги. Тож у первозванівці була гра, так би мовити, за 6 очок. Рахунок відкрили господарі. Уже на 4-й хвилині Ігор Михайлов у штрафному майданчику розібрався з 3 захисниками і пробив повз воротаря. Згодом Вікторія не використала кілька нагод, щоб закріпити свій успіх. А от гості своїм шансом скористалися. На 35-й хвилині після виконання штрафного удару рахунок став 1-1. Кінцівка тайму видалася щедрою на голи. Протягом 10 хвилин м'яч ще тричі опинявся у сітці воріт. На гол гравця Кобиляк Юрія Хоменка господарі ще до перерви відповіли 2 влучними пострілами. 3-2 і попереду другий тайм. Після перерви незначною територіальною перевагою володіли гравці «Колоса», а от підопічні Олександра Рядних вирізнялися гострими контратаками, які вони довго не могли реалізувати. Наприкінці матчу суперники знову обмінялися голами. У підсумку 4-3 – перемога Вікторії. Задачу виконали, 3 очка здобули, утримуємо лідерські позиції. Ну, перший тайм трішки краще, в другому десь зробили правильні заміни, заміни спрацювали, голи забили. Ну, і результат 4-3 на нашу користь. Ну, хочу сказати всім спасибі хлопцям. Цей матч дуже важкий. Був найважчий матч з цих 4, які ми зіграли. Враження дуже гарні. Дві команди грали дуже амбіціозно. На чемпіонат були задачі поставлені максимальні, що в одної команди, що в другої. Тому ніхто не хотів уступати в цьому двобої. Ну, я думаю, ми задачу виповнили повністю і перемогли гарну команду. Також подарували вболівальникам гарний футбол та гарні забиті м'ячі. Після перемоги команда Олексія Порохні випередила кобиляцький «Колос» у турнірній таблиці. Чемпіонат триває. Володимир Голубничий, Дмитро Панченко, спеціально для полтавських телевізійних новин. 4-3 на користь команди!